2014 році був створений добровольчий батальйон «Львів», який по сьогоднішній день несе службу в гарячих точках України. Я з перших днів в тому батальйоні, і ми починали з захисту нашого суверенітету на території Луганської області, а саме міста Северодонецьк, станиця Луганське. Це була зона АТО тоді на той момент, потім вона стала зоною ООС, операції Об'єднаних сил. Ну, зараз ви вже бачите повномасштабну війну, яка твориться на території нашої України. Російські окупанти стріляли по мирному населенню касетними бомбами. По подальшому нас було перекинуто в напрямок Лисичанська, Рубіжного, Попасної, Катеринівки, Золотого. Мали різні задачі. Виявлення незаконних збройних формувань, диверсійних груп. Виїжджали на позиції, де були прориви. Стояли разом із військовими в окопах. Ми, якщо звільняємо когось, або якщо заходимо в місто і звільняємо, то ми вибираємо зовсім іншу тактику бою, щоб не зруйнувати ні нерухоме житло, мирних жителів, щоб не зачепити. В них стоїть задача стерти землі, як і українців, так і Україну. Та обстріли ніколи не закінчувалися, вони навпаки зростали. Спільними зусиллями не тільки батальйону Львова, але спільними зусиллями всіх, хто знаходиться там, даємо відсіч. Україна переможе. Бояться вже вони нас, а ми вже їх точно не боїмося. Скільки їх прийде, стільки вони і ляжуть. І земля їм бетоном. Слава Україні!